Всім привіт! З вами Everything. І, дорогі друзі, нарешті ми знаємо першу пісню, яка поїде на Євробачення 2026 до Австрії. А саме це переможець албанського відбору фестивалю Кенгес 64. Це у нас Еліс з піснею «Нам». І відразу, дорогі друзі, хочу наголосити, я цю реакцію буду знімати трішечки інакше, тому що я вже перевірив, як інші блогери робили. А саме те, що мовник Албанії блокує, на жаль, і виступ, і звук. Тому, дорогі друзі, на жаль, придеться мені трішки почекати, порізати звук, ну і також накласти, скажімо так, на картинку якийсь напис. Якось так. Тому давайте вже розпочинати реакцію на переможця і представника Албанії. Let's go! Давайте. Що ж там у Албанії? Поїхали. Чесно, албанські пісні послухав так собі. А живі виступи взагалі не переглядав. Ну давайте. О, як кричать. Звук громче зроблю. Ого, який початок, знаєте? Музичне таке наповнення. О, це такі бек це у нього тут. Ну, гармонія така основна, побудована на чомусь такі зараз на мінорних акордах. Пара-пара-па. Ну, така балада. З аранжування на етнічних мотивах чуємо. Ой, мені дуже подобається, як оцей оркестр є. Ой, йде до гори. Будує таке, знаєте, емоційну таку напругу. Ой, а чого воно так переривається? О, хороший вокал. Ой, гарний у нього бек. Але хочеться якось більше, якоїсь такої, не знаю, динамічності ще більше, якоїсь так більше емоційності. Трохи мені цього не вистачає, якщо чесно. Але я чую, що дуже у нього хороша дихалка, гарно контролює своє дихання. Такий меланхолійний, знаєте, акцент. Ой, камери потрапили. Ну, буває. Таке на Євробаченні буває. Дуже багато інструментів. І барабани, і фортепіано, і таке наповнено гарно. Або це на самому фестивалі з звуком щось не так. Або мені не вистачає якогось паверу більше. Одні він тут кричить, а мені не вистачає все одно, щоб він якось голосніше кричав. Ну тут таке, знаєте, прям така експресія, оці беки надають саме. Що він робить? Роздягається? Ні. Ну ці беки просто фантастичні, ці етнічні акценти мені дуже подобаються. Ой, кінець. Гарні мелізми. Гарно закінчив. О, як зал підтримує, ого! Ну, тепер я не здивований, що він переміг. Ого, як його підтримують! Ну що, дорогі друзі, це був представник Албанії на Євробаченні 2026. А вже давайте поговоримо. Почуття у мене трішки змішані. Чому відразу розкажу? Загалом сама пісня... Ну, така вона, знаєте, трішки підстаркувата для мене, якщо чесно. Немає ніякої цієї свіжості. Взагалі в таких моментах воно мені нагадує чимось балади Віагри. От не знаю чому, тут якось так воно складається в мене в голові.
Але, дорогі друзі, дуже хороший вокал. Техніка у співака на хорошому рівні. Але мені не вистачає ще якоїсь більше експресії, якоїсь такого динамічності, більше, можливо, емоційності. От не вистачає мені цього. Можливо, до Євробачення Міча це все виправить, але поки що, ну таке, я б не давав би якусь високу оцінку саме оцього паверу. Хоча вокально, структурно, все добре у нього. Дуже хороша у нього інтонація. Тобто, якби я знав албанську мову, кстати, що це великим плюсом, що не англійською мовою, а саме албанською, я б, можливо, все зрозумів би. Тому що вимова хороша у нього. А це великий плюс. Голос у нього ніби, знаєте, на таких тембральних, таких мінорних, таких тонах, скажімо так. Але ж кажу, от мені бракує якогось такого, ну, більшого, знаєте, такого якогось такого віддачі ще більшої. Але це легко виправити, на мою думку. Ну, загалом так, пісня, мелодія, знаєте, вона більш така повільна, але вона така, знаєте, більше така камерна, ніби якогось такого фільму. Нагадує, ніби, знаєте, фільми, коли зараз йде такий плавний розвиток, а потім ніби таке бабах, щось. Це такий хороший експеримент від Албанії, загалом, що чоловік йде, не жінка, як зазвичай. Ну, цікавий варіант. Знаєте, дуже хороше забарвлення саме музичне. Тут і такі, знаєте, якісь такі містичні мотиви, ніби саме такі народні, в сенсі культурні, так я б їх назвав би. Дивіться, у нього такий чорний костюм, червоний, як завжди червоні кольори, знаєте, такі етнічні народні мотиви, такий культурний, такий національний колорит. Ну, дорогі друзі, що я можу сказати загалом? Камерний твір, як буде звучати на сцені такої величезної арени Євробачення, тяжко мені сказати. Тому що, як на мене, це більше на такі маленькі фестивалі, отакого щось. Хоча, якщо вони дадуть ще більше експресії, можливо, воно зазвучить ще навіть більше отак розширено, як Дніпро, як каже Джамала. Поки що це добре. Пісня, на жаль, мені не запам'ятовується, якщо чесно. Ніби хороший трек, ніби гарно, знаєте, для шоу, але, ну, якщо з 10-бальної шкали, поки що, можливо, я ще більше розслухаю, але поки що я б дав би таку 6-7 оцінку, не вище, на жаль. На жаль, не дуже мені сподобалось, хоча вокально це звучить цікаво, і загалом пісня має потенціал, має. Але, я ж кажу, для мене вона трішки має такий ефект підстарілості. Я таке не дуже люблю, не дуже. Але це гідно. Давайте почнемо про що ж сам трек. Це називається «Мама». Сьогодні ввечері мама чекає на тебе, і мама проводжає тебе. Мама стоїть там біля дверей 2 тижні, 2 роки, це літо минуло. Моє серце болить і ледве стримує сльози. Ти зараз їдеш. Ти трохи поплачеш, а потім підеш далі. Я знаю, це заради кращого життя. А нам здається, ніби ми й досі бачимо тіні, що бігають коридором. Ми й досі чуємо голоси у дворі. Гучний сміх, я відчиняю вікно, але там уже нікого немає. Тобто, знаєте, таке, так розумієш, це пісня про, знаєте, сум за мамою, що вже, скажімо так, нікого немає вдома, в тебе є такі спогади залишилися. Ну, тепер я більше вже розумію цю пісню, це така сум за домівкою, за оцим галасом, за оцими посмішками і радістю. Окей. Хороша заявка, гідна від Албанії, знаєте, щось більше такого нового. А отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей трек, чи вам він зайшов, чи вам сподобалася пісня Аліс. Я все прочитаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку оцінку ви також дасте, там, 10-бальній шкалі. Мені буде цікаво почитати. І, звичайно ж, дорогі друзі, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, подивіться мої також попередні відео, які є. А отже, друзі, ми вриваємося в Євробачення 2026 і будемо реагувати вже на представників. А з вами був Everdancing і до наступних відео.